О 12:30 автомобіль з причепом зупинився за містом на з'їзді з траси Н-24 Благовіщенське-Вознесенськ, Миколаїв на трасу М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. Тут зустрічають директор зоопарку Володимир Топчий, заступник міського голови Юрій Андрієнко, начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Дмитро Попов і патрульні поліцейські. Дмитро Попов говорить, одразу планували вести жирафа об'їзною дорогою М-14. Ну, ми знали, що тільки це не габаритний груз, і його висота 4 метри. Все інше по іншим параметрам він проходить. Коли ми побачили вже на місці, що кліренс причепу, в якому транспортується жирафа, занизький, і у зв'язку з тим, що дорожнє покриття на об'їзній, на з'їзді на об'їзну і на інших ділянках дороги, тією, якою мав пролягати маршрут, незадовільне, то було прийнято на місці рішення транспортувати його через місто Миколаїв. Перешкод ніяких не було, крім того, що, ну, ви розумієте, що це обідня година і дуже багато було транспорту в самому місті. Але транспортування здійснили без ніяких зауважень, без перешкод. Жирафа було доставлено до зоопарку цілим і неушкодженим. Так як причеп, в якому провозили тварину, був в габаритах, тобто не порушував висоту або ширину, він не потребував супровіду, але все ж таки патрульні поліцейські здійснили, рухалися поряд з транспортним засобом, слідкували за безпекою дорожнього руху. О 13:10 автомобіль з причепом, де знаходилась жираф, заїхав на територію Миколаївського зоопарку через матеріальні ворота. Жирафа перемістили у зимовий вольєр. 10-12 діб триватиме період адаптації тварини до нових умов проживання, говорить директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Він буде карантин проходити природно, там, де він і буде жити. Тому що окремої будівлі карантинування у нас немає. За цей період проведуть необхідні дослідження на паразитів. Щеплення зроблять таких, як у нього ще немає. Володимир Топчий розповідає, жирафа до Миколаєва везли майже 2 доби. Дорогу переніс він не дуже гарно, тому що наші дороги жахливі. І водій трейлера, який віз, він всю дорогу їхав і всю дорогу телефоном скаржився, що жахливі дороги. Жирафу погано, він нервує. Можете уявити, висота 4 метри його постійно колише. Жирафа до Миколаєва привезли за однією з європейських програм щодо розмноження та збереження рідкісних тварин. Згідно цієї програми, Миколаївський зоопарк передає до китайського зоопарку самку білого ведмедя. А до Миколаївського зоопарку приїдуть ще один жираф та 2 слони. За доставку жирафа Нуру Миколаївський зоопарк має заплатити фірмі-перевізнику 10 тисяч євро. Ми провели тендер, і тендер виграла німецька фірма. За 10 тисяч євро і плюс митні витрати, ті, які зоопарк повинен оплатити українській митниці. Це близько 40 тисяч гривень. Показати жирафа Нуру у літньому вольєрі відвідувачам планують 15 вересня до 230-річчя Миколаєва. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.